Якщо ваш ігровий майданчик перетворився в город, не калічте себе та друзів, настав час змін. Для вас працює сучасний спорткомплекс «Десятка». Два якісних та просторих ігрових поля зі штучним покриттям розміром 42x22, зручне розташування в центрі міста. Спорткомплекс «Десятка». Тут ви зможете прогресувати та по-справжньому насолодитись грою мільйонів. А незабаром відкриття тенісного корту. The lobby, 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 the lob